Що ти посіяв, будеш жати. Закон простий і важкий водночас. Як часто ми не хочемо збирати плоди з тих зерен, що посіяли в свій час. Що ти посіяв, будеш жати. Збереш плоди у 10-20 крат. Усе сповна в житті своєму будеш мати. До дна ти вип'єш чашу болю й втрат. Якщо ти сіяв вітер, пожнеш бурю. Маленька заздрість у твоїх думках розпалить ворожнечу в тихім морі. Ти матимеш самотність, злість і страх. Якщо ти зрадив, хоч би в незначному, хоч трошки не по правді учинив, через роки ти жатимеш у тому від неправдивих лицемірних слів. Тоді чекай вже зради від найближчих. Такий закон, що сіяв, те і жнеш. Законів справедливості немає вищих, від них в житті нікуди не втечеш. Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, в земне багатство, в славу повсякчас, а потім жати в небесах спасіння? Такого не буває. Усьому свій є час, час розкидати і час збирати рясно. Плоди розпусти, гордощів, брехні. Усе воно прийде, та так невчасно. Коли ти не чекатимеш, прийдуть вони. Плоди зародять, коли ти житимеш щасливо і будеш утішатися життям. Ти не дивуйся, коли в дім твій так зрадливо постукає непрохана біда. Страшні слова. І важкі ці закони. Я на коліна перед Господом схилюсь. Дай, Боже, сил пройти крізь перепони і пережити жатву цю. Молюсь. Але Христос нам дар дає безцінний. Своє прощення. А яка ж ціна? Закон же справедливості не став безсильним. І жатва мусить будь. Та де ж вона, та жатва на хресті Голгофи, в преторії, у Гефсиманському саду? Чому, Ісус, такі важкі твої дороги? І чується, я жну, гіркі плоди твої я всі збираю. Прокляття чашу випити іду. Відради ні від кого я не маю, бо я, дитя, за тебе жну. Там на хресті він жатву завершає. Віддай йому тягар, який ти мав. Схилися перед Богом. Він все знає, бо він за тебе все пожав. Що я посіяла, те й мала б жати. У мене в серці, як вогнем пекло, Христос за мене йшов на хрест страждати. Ну, як мені тепер не сіяти добро? Амінь.